OMTV UA Prom найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Вообще в чувство прийдіть в мірі, що происходит. Запад готов к любой эскалации ради сохранения своей гегемонии, а кончится это тем, что просто не будет Запада. Нет, территория-то останется. И я, например, с большим интересом смотрю за происходящим в Германии и поддерживаю абсолютные новшества. Ну а чему удивляться? Когда-то языческую Германию, тогда это еще, ну, территория современной Германии, когда на место язычества пришло христианство, а сейчас приходит ислам. И когда я вижу гигантские толпы людей, требующие, чтобы там был эмират Гамбург, то я могу сказать только одно. Ну а что в этом такого? Это естественный ход исторического развития. Ведь не случайно Меркель так к этому стремилась и говорила, и приглашала всех, и целовалась с мигрантами. Или она хотела, чтобы приехали мигранты, которые чувствуют себя немцами и пидорасами, простите, гомосексуалистами, трансгендерами, всем тем, что считается проявлением нынешних либеральных демократических свобод, извините. Люди приезжают, у которых свои четкие религиозные убеждения, и когда они приезжают в страну, претендующую на то, что они демократические, они вправе рассчитывать на то, что демократия будет проявляться не только по-шведски, где разрешается сжигание Корана, но и в том, что мусульманам будет позволено организовать как свой повседневный быт, так и политическую жизнь в соответствии со своими религиозными убеждениями. Ну, ми побачимо, хто ж найбільше постраждає від цієї мусульманізації. Російська Федерація з кадирівцями, з Чечнею і не тільки. Чи все ж таки об'єднана Європа, яка бачить і розуміє всі виклики? Ну, а поки в Європі там розбираються зі своїм майбутнім, у нас, друзі, насправді на фронті надзвичайно складна ситуація. Вони загострюються. Росіяни мають значну перевагу у силах і засобах. Це слова головнокомандувача Збройними силами України генерала Сирського. Але росіяни все ще просуваються винятково дрібними селами на Донецькому напрямку. Це теж варто пам'ятати. Незважаючи на те, що понад 5 місяців в нас не було західної допомоги в широкому сенсі, американці не узгоджували пакет допомоги, якимось дивом і титанічними зусиллями нам вдавалося втриматись. Так, від Авдіївки відійшли, але я дико сорі, до Києва вони теж не дійшли. Ну а в тилу тим часом. В тилу у росіян вже тотальна, розумієте, перемога. При тому, що весняне загострення настільки прогресувало, що росіяни вже перемогли не тільки нас із вами, не тільки Україну і пройшли всю Європу. Виявляється, вони вже встигли дійти і навіть захопити США. Путь Бог в лице Америки, они судьбы определяют. Вы думаете о том, что с вами произойдет? Вы думаете, чем вы закончите? Ну, чем закончите? То, что вы, Игорь, будете в лодке рыбачить в проливе имени товарища Сталина. Ну, если Родина прикажет... И говорить, да, ой, что да. Это там цепляется? Это же факел статуи свободы мешает. Ну, да. Вот если Родина прикажет, и там будем рыбачить. И очень надеюсь, что, так сказать, до этого, ну, образно, опять-таки, до этого. Я не думаю, что мы дойдем до пролива товарища Сталина, но по Европе мы прогуляемся от Вольного. В этом у меня уже сомнений никаких нет. И я сегодня всегда сказал, оставляйте людям выбор. Ну, выбор есть. Посейдон? Да. Или Сармат. Молодец. Выбор? Мы же с вами уже это обсуждали. Мы демократы. Всегда мы надо... всегда даем людям Владимир выбор. Владимир, всегда надо контролить. Вот. Вначале Посейдон, а потом Сармат. OMTV UA про головне. Виводи робите самі. Росіяни, пише Deep State, закріпилися у селищі Очеретине на Донеччині. Повідомляється, що Бердичі також їм вдалося захопити, а Інститут вивчення війни каже, що окупанти можуть отримати значні тактичні переваги, поки сили оборони очікують на прибуття військової допомоги від наших партнерів. Чи справді все скрутно і сутужно? Зокрема, про часів яр питатиму вас, знаю ви у цьому регіоні. Скажу вам так, що незважаючи на те, що противник переважає суттєво за кількістю особового складу, силами, засобами, артилерією, боєприпасами, активно застосовує авіацію, критично активно застосовує авіацію з керованими авіабомбами, які буквально знищують все на своєму шляху.
За останній тиждень, за минулий тиждень, противник тактичних успіхів на полі бою в напрямку Чесового Яру не мав. В населеному пункті Богданівка вдалі йому не вдалося просунутися. Є декілька позицій, які перехідні з рок-руки. Це вже так відбувається близько місяця, йдуть дуже активні жваві бої. Іванівське з іншого флангу. Також противнику не вдалося отримати тактичних успіхів на полі бою просунутись. Завдання взяти в Лищата населений пункт Новий Часів Яр по канал водогінний противнику не вдалося на поточний момент зреалізувати. В самому Часів Яру противника також немає. Це надзвичайно потужний злагоджений результат сил оборони за підтримки української нації. Кліщівка, Андріївка, незважаючи на штурмові дії від противника, бо йому необхідно вирівнювати лінію бойового зіткнення, також, незважаючи на штурми, противник успіху не мав. Що стосується Очеретине, знаю вже не тільки від наших колег, які виконують там бойові завдання, безпосередньо підрозділ також відокремленими частинами включився в бій на Очеретиному. Ситуація достатньо складна, але я вірю в те, що нам вдасться її також стабілізувати. Тому противник завжди буде бити туди, де має бодай якийсь успіх. Називається нарощувати зусилля в напрямку, який провалився, так? В Очеретину так сталося по різним причинам, але чи буде противник мати подальший успіх, я вважаю, що ні. На поточний момент те, що вдається бачити мені своїми очима, свідчить на те, що найближчим часом ситуація буде стабілізована. Що стосується загалом військової допомоги наших партнерів. Звісно, ми чекаємо її з нетерпінням, але водночас з тим усвідомлюємо, що треба певний час для того, щоб та техніка, ті боєприпаси, ті протиповітряні засоби, які нам необхідні для оборони, з'явились на фронті, треба певний час. Це може зайняти по деяких номенклатурних позиціях і до 2 місяців. Ці 2 місяці треба битися, не давати противнику окупувати ні сантиметру нашої землі. Сили оборони на це налаштовані максимально. І принагідно дякуємо кожному, наголошую, кожному українцю, хто продовжує підтримувати Сили оборони за донати будь-якого розміру, тому що держава плюс українська нація, яка постійно підтримує Сил оборони, дає нам той необхідний мінімум в технічних засобах, який дозволяє, зокрема, нашому підрозділу бути одним з найбільш ефективних силах оборони серед собі подібних. А це значить найбільш ефективний, що багато броньованої техніки, легкоброньованої, артилерійських засобів, інших технічних засобів штурмової групи противника гине саме в результаті застосування безпілотних авіаційних комплексів, які поставляєте, друзі, саме ви. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.